дитячий снів, щоб нічого не втратити, щоб все повернути. Спасибі. І тут і стоять наші з вами права теж. Приходити щодня, то тим більше тут будуть, наскільки я розумію, кожного вечора якісь акції, якісь події. Я думаю, тут буде цікаво. І так, чи інакше, це наш Майдан, нам тут потрібно збиратися. Нам не потрібно до Ковідня відходити. Тому тримаємося всі разом. До побачення, дякую. Поки чіткої програми на наступний тиждень не напрацьована, але щодня о 19-й годині ми вас чекаємо тут, можливо, о 19-19.30. Орієнтовно такі у нас плани. Це ковзарі, це співаки, це танці, це конкурси дитячого малюнку, можливо, навіть політичного нас варті. І будь-які ваші пропозиції в рамках розумних експертів, всі вітаються, можливо, лекції якісь, хай знав, чи, можливо, ще якісь там... Правознавчі, тому що до нас чекають вибори, дуже багато людей не знають, як буде спостерігачів, як буде шлем комісії. Коротше кажучи, буде щось цікаве. Щодня 19.00 саме тут. І, звичайно, спілкування вас між собою, знайомство і гуртування української громади Харкова.